З 8 по 10 вересня окупанти планують провести вибори на тимчасово окупованих територіях України. Про це Суспільному телефоном повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. За її словами, росіяни попередньо оцінили кількість виборців у 496 тисяч осіб. Окупанти дозволили голосувати і за межами Запорізької області. Для цього вони створять майже 350 дільниць за межами регіону, зокрема у Криму, Краснодарі, Санкт-Петербурзі та Москві. З цього ми можемо зробити висновки, що вибори, як завжди, будуть сфальсифіковані. На жаль, загарбницькі виборчі комісії Бердянська не опублікували на сьогодні поіменні списки кандидатів у депутати від політичних партій. В Енергодарі Запорізької області окупанти посилили примусову паспортизацію, повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, після виборів вони можуть розпочати мобілізацію серед місцевого населення. З мобілізаційними резервами в самої Російської Федерації досить скрутне становище, і вони, як ми бачили все це по тих захоплених територіях в роки попередні, то вони максимально активізують мобілізаційні резерви саме з тих територій, які вони нещодавно захопили. І всім цим хлопцям або там людям, які призивного віку, якщо вони обирають шлях колаборації і шлях підтримки окупанта, їм слід розраховувати, що незабаром вони можуть з'явитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. За словами міського голови Мелітополя Івана Федорова, проросійські представники вже агітують жителів тимчасово окупованих територій. Зокрема, ходять по домівках. Крім того, визначили 4 партії, від яких балотуються депутати, розповів Іван Федоров. Вони об'їжджають фронтові міста – Токмак, Молочанськ, Васильівка, Кам'янка-Дніпровка – і начебто роблять опитування під час виборів. Звичайно, це все фейки, фарс. Ніхто не приймає участь в цих виборах. Наші мешканці чинять спротив. Якщо ми подивимось на список кандидатів, наприклад, від цієї славної партії «Єдина Росія», да, то там з 60 кандидатів 28 не місцеві, а хтось з Сибіру, хтось з Уралу. За словами радника з правових питань громадянської мережі «Опора» Павла Романюка, окупанти проводять вибори до законодавчих органів, аби сформувати окупаційні адміністрації. Намагаються узаконити цю окупацію і будь-якою ціною інтегрувати населення закопаних територій у своє політичне поле. Це настільки важливо для Кремля, що окупанти готові проводити псевдовибори навіть під час воєнного стану, які вони, до речі, оголосили на захоплених територіях. На окупованих територіях вибори, вони не мають суверенних прав для їх проведення. І це визнала вся міжнародна спільнота. Як розповів Суспільному начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко, людям радять не брати участь у псевдовиборах, крім випадків, коли це може загрожувати життю та здоров'ю громадян України. Карина Галунова, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.